відзначити 70-ту річницю депортації українців з етнічних українських земель, які перебували у складі Польщі в 1941-46 роках під час ганебної операції «Вісла», зібралися переселенці, їх діти, онуки і небайдужі люди у неділю в центрі Козови, щоб помолитись, поспілкуватись, поділитися спогадами. Розпочався вечір реквієм панахидою за загиблими під час операції «Вісла», а також тими, хто зараз гине на сході України. Відправили панахиду священнослужителі, декан отець Роман Рокецький, отець Євген Бойко, отець Віктор Гуменюк, отець Михайло Забанджала, отець Богдан Сказків та отець Володимир Шуль. І прости нам провини наші. І благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отець Михайло Забанджала розповів про лихі часи сталінських репресій українського народу. Брат українців дійсно допомагав для того, щоб вижити. Не лихі були часи, але все-таки ця гілка нашого народу, я буду так казати, лемки і західні галичани, також і тут пустили своє коріння. І воно справді є дуже вагоме, бо навіть я не кажу тільки за себе, але багато таких є, які внуки вже, правнуки цих людей зараз розбудовують дійсно нашу Україну. Ми не маємо можливості бути. Священнослужителі освятили місце, де планується встановити пам'ятник депортованим та жертвам політичних репресій. Слава тобі, Боже, наш, слава тобі! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй! Слава Отцю і Сину, і Святому Духові! Час і на віки віки вами. На віки попросимо, щоб через цього пам'ятного знака завжди полишалася добра пам'ять в серцях наших. Володимир Бек представив ескіз пам'ятника. Тих переселенців разом з корінням виселили, вирвали з коренем дерево і переселили. Але вони такі в купі тримаються і продовжують життя. Thank you.
учасників вечора реквієму привітала заступник голови райдержадміністрації з гуманітарних питань Оксана Гунька. 400 тисяч і того більше було переселено. Та сталінському режиму цього було замало, бо ще залишалося на своїх етнічних територіях більше 200 тисяч. І вони зазнали репресій під час операції «Вісла». Народ не знищити. Український народ єдиний. І ми сьогодні раді зустрітися сьогодні саме на наших землях, на землях Козівщини. Щиро вітаємо вас, бажаємо єдності і щастя. Дякую. Просимо запалити ватру. Ватру як символ світла, добра, пам'яті депортації українців з Польщі та жертв сталінських репресій запалив голова Козівського товариства «Лемківщина» Володимир Бек. Учасники зразкового театру студії «Дивосвіт» районного будинку культури прочитали вірш «Україна – мати», автором якого є Мар'яна Бек. Погляд завмира, вони в душі, ще потай молють долю, читають слід гарячого пера. Ніхто не зможе відібрати у нас єдину Україну – мати, а наш обов'язок до віку цінувати. Той їхній біль, ті очі цілувати. Ми ще не зовсім вміємо колисати в своїх серцях довіру в Україні. Але навчившись, будемо виростати її дітьми в глибокому прозрінні. Перепродали і перегнобили, перерозп'яли Україну мати. Одні знущались, інші все любили. Тож будемо любов'ю будувати. Спогадами про минуле і бачення сьогодення переселенців та їхніх нащадків поділився голова Всеукраїнського товариства «Лемківщина» Олександр Венгринович. Дорогі краяни, шановна громадо, в цьому році українська громадськість буде відзначати ще одну трагедію. Це трагедія українського народу, яка проживала в Лемківщині, на Цянні, Хомщині. Ця депортація була за національною ознакою. 1944 рік. Ще війна в розгарі. Ще діє в еміграції польський уряд. Ще не взята Варшава, ще не взято Берлін. До кінця війни, Другої світової війни ще рік. А тоталітарні режими захотіли познущатися над українським народом і створюють громадську організацію, сепаратистську громадську організацію «Польський комітет національного визволення», який взяв на себе роль ката познущатися над українським народом, який проживав на Лемківщині, на Цяння і Хомщині, який взяв на себе роль розігнати її на схід і захід. Оцей комітет ніким не був визнаний і до кінця. Він не мав права підписувати як громадська організація. З другої сторони, тоталітарний режим Совєтського Союзу доручає Українській Радянській Соціалістичній Республіці підписувати з другої сторони угоду, яка не мала права державного згоди на підписання оцієї угоди про евакуацію населення. Ніхто не дав оцінки цим подіям за цих 70 років. І це прикро і жаль.
не прийнято відповідні закони, яких ми вже десятки років стараємося представити Верховній Раді, звертаємося до президентів, до кого тільки не зверталися. Зібрали десятки тисяч підписів від нас. В цьому році, згідно розпорядження президента, яке ми очікуємо з дня на дня, на день, згідно розпорядження обласної державної адміністрації, по наших селах Тернопільщини, містах Тернопільщини будемо відзначати 70 років від початку депортації через наукові конференції, через виставки архівних документів, через вечорі пам'яті, які будуть в кожному населеному пункті, де проживають наші краяни. Я думаю, що це буде достойний спогад наших батьків, наших дідів, яких немає разом з нами. Дякую вам і до зустрічі з вами. Організатор вечора реквієму Володимир Бек розповів про значення Лемківської ватри та прочитав свій вірш «Пам'ять і спомин», який написав від вражень, перебуваючи у 2009 році на Лемківській ватрі у Польщі. Шановна громада, дорогі гості, дорогі краяни Козівщини, я щиро вдячний вам за те, що ви відгукнулися на наш вечір реквієм, прийшли, не погорділи, і таки я бачу, що ви пам'ятаєте наше коріння, звідки ми пішли, звідки ми походимо. Значить, щорічно, як Олександр Іванович казав, що ми тепер в пам'ять про переселенців щорічно проводимо ватри лемківські. Значить, цьогоріч була Лемківська ватра в Польщі, 32-га, а повинна була відбутися 16-та в Монастириську. І з року в рік кожен чекає багато. Я був проти того, щоб відмінити ватру, тому що знаю, що за весь рік, який буде в майбутньому, дуже багато переселенців не дочекають, не доживуть, дай їм Боже дожити. І буде прикро, кожен чекав з нетерпінням поїхати на ватру, віддихнути, побачити друзів, зустрітися. Адже на ватрі можна взагалі зустріти тих людей, котрих взагалі ти забув і може не пам'ятати. Значить, я хочу вам зараз прочитати вірш, який я написав у 2009 році, коли я повернувся з ватри з Польщі, і такі, враження, які були мною почуті, і відчуття тої рідні, того краю лемківського. Значить, я виклав на своїх паперах, значить, вірші «Пам'ять і спомин». У рідному краю, на Лемківській ватрі, що кожного року горить, відчув у душі я невидиму сил, ласку і серце своє звеселив. Співають, гуляють і предки згадають, історію творять свою, щоб внуки і нащадки усіх пам'ятали, котрих погнали в човну. Палали оселі, горили всі села і церкви ці наші святі. Живими палили лемківську родину, але не спалили душі. Традиції предків і спомін про хижу, яку підпалили вночі, лежить старий ненько посеред подвір'я і кров'ю співають рубці. Розстріли, розбовий, кроваві тортури, яких не минула рідня, зігнали в полон їх з рідної землі, вітчану в чужі края. І Лемко господар, і дбайливий батько, що внуки від згину зберіг, і матки лемкиня, добра і добра газдиня, обійми накормить усіх. По вік не забуду цю лемківську ватру, що в здині щорічно горить, вони оживляють з пам'яті згадку, що дух лемків предків схранить. Злетілись голубки і голуби сиві до рідного краю сюди, згадати про хижі й забуті могили, яких пам'ятають віки. Шумить край лемківський і вся Україна, летить пісня Лемка увесь, по цілому світі, в Карпати, у Татри, за лемків усіх помолись. Значить, бережіть пам'ять про наше коріння, що ми всі українці, і Україна у нас одна, і ніякого розподілу не може бути в Україні. Слава Україні! Автор вірша «Україна мати» Мар'яна Бек звернулася до учасників вечора реквієму з посланням, закликом, чому сьогодні в умовах зовнішньої агресії важливо відзначати події 70-річної давності. Але сьогодні я маю для вас послання і заклик. Послання дає відповідь на те, чому сьогодні
в умовах зовнішньої агресії нам так важливо відзначати подію 70-літньої давності. Подію депортації українців з українських етнічних територій в Польщі всередині 40-х років минулого століття. Здавалося б, чим ці дві події подібні? Але насправді обидві ці події, як і інші трагічні сторінки в історії нашого народу, це утиски, які становлять історію виживання нашого народу. Апостол Павло каже, що утиск породжує терпеливість, терпеливість породжує досвід, а досвід породжує надію. Ой, верше мій, верше. Світлана Андрушків, ведуча вечора реквієму, виконала пісню «Ой, верше мій, верше». Залишили все, що з роками надбали, бо лиш кілька годин на збори вам дали. Вас силоміць заганяли в вагони та в чужину усіх погнали.